Ми зібралися на рибалку. Любчик, що в тебе в руках, покажи. Що це таке? Всякі тервячки, да? А ми з Денисиком йдемо. Взагалі-то. Вон тато вудочку має. Я зібрав моїх нових домашніх тварин, колорадських жуків. Стоп! А колорадського жука і колорадських жуків називає я катопами. Картоплями пішліть? Та не картоплями, а катопами. Катопами, добре. Бачите, ми пішли. Ось так, ми йдемо туди. До річки ми з Денисиком. А ти де? Ідем. У мене, до речі, біля дому. Кропива. Ой-ой-ой-ой. Я вже таку кропиву. Які існують у казках. Круто. Такі величезні вони. І сам думав, що вони такі манюнки, як у казках. А вони справді ростучки. Ті ж у казках, що плавають на воді. Такі величезні там дивляться. Зараз підемо до річки, підійдемо. Ось хочеш, там, я вам покажу? Хочете? А пішли, подивимося. Підписники. Підписники. Любчику, ні, там, ми йдемо там на річку. Там буде річка. Там, бачите, тато? Тато вже коли зайшов. Це там, бачу, таких величезних, таких листочків великих, які плавали. Ось, пішли, Денисику, йдемо. Ми вже трохи дійшли, вже прийшли, вже біля води. Вже зовсім-зовсім близько, ще трошки, і будемо вже. До води прийшли, так, води. Ідеш, даєш ручку мамі? Даєш ручку мамі? Давай, даєш? Так, даєш? Ай! Ай! Так, я зараз перекус. Що ви їсте? Нормально, перекус. Як це? Язик їмо? Так, Денисик? Тато нас там одяг пере. Класно. Відпочиваю, водичка. Там чуєте, жабки квакають? Ні. Не чуєте? Зараз я попробую. Я чую. Нічого не видно. Спокійно. Тільки вже діти купалися. Трошки. Денис, правда, не дуже захотів. Ой, я хочу ще. Ой, там пташка якась. Знаєш, що це? Я не знаю. А там же... Мамка, купатися. Що там? Там тато. Відро. Ми ще вечором пізніше скутнемо сюди, щоб побачити. Йому вечором мене дне. Ловимо рибку. Завтра, може, ще покупаємося. Так, всім сподобалося? Так. Так, ми йдемо подивитися, що там наші хлопці зловили. Тато наш з Любчиком рибалять. Ми з Денисиком трохи відпочили. Тепер, о, щось тато так... Клюнуло, але нічого не витяглося. Ти теж, Любчик, рибалив? Ще поки ні. Тато, чому? Ні. Стоп! Ні. Денисик, не йди до води. Може, я хочу? Стій, Денисику, стій. Так, де Денисиком тут дивиться? Денисик, ходь до води, я тебе прошу. І Денисик, ти теж стій. Він щось клює. Треба ж її підсікти, не просто викинути. Те, щоб воно його повело або поклало повністю. Тоді можна вже тягнути. Не повністю, оце щось схоже. Ну. Нема. Нічого нема. А то черв'яка з'їла, як завжди. Купи цим черв'яком. Так, ти Денисик не підходить. Ще подивимося на черв'ячки туди. Жодного. Отуди, отут можна стояти, може тут можна тут буде сісти. Любчик, не підходити так близько. Там рибка, як гарно, тут річка. Так тягнеться туди. Це яка справжня. А, що ти робиш? Природа недоторканна, да, тато? Тут не так, як на каньйоні там капець вже. Ну так тут ніхто, я ж кажу, ну тут тільки хіба що воду перекриває там зверху, але ж тут ці дерева ніхто не чіпав, дивись, яка вона захилена. Яке це дерево прикольне таке. Нахилена над річкою, як міст. Не спіши тільки тянути, вже. Стій, Денис, стій. Стій, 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 чекай. Любчик рибалиця. Денис, чекай. Ти вже поклала. Це щось не зрозуміло, що? Дай, пусти, я з тобою ставлю більшу воду. Денис, тут всі біля мене. Два познімо, як ключі сам рибали, так? Клас? О, який.
Давай, тато вам закину, тримай. Чекай. Гарно, воно повинно. Не чіпай, просто чекай. Навіть якщо будеш на кілатку, то не йдеш. Тато скаже, коли треба витягнути. Це поплавок, Любомир рибалить сам. Чекай, Денисик. Зараз ми Любчика. О, тяни, Любчик, тяни, скажу. Денисик у нас рибалить, сидить. Звутку ми поклали. Отак ти тримаєш? Молодчинка. Держи тільки її, не кидати. Не кидай, молодчинка. Тримай її. Денисик, рибали рибку. Ой, разом з татом, тут тато стоїть. А тут Денис рибалить. Класно, Денисик, подобається? Тільки тримай. Гарно? Так? Подобається? Тільки тримай. Так? Так, тримай. Не кидати. Денисик булькається. Денис, покажи, як ти булькаєшся. Вуль-вуль. А ти взяла там? Клас. А там ми всі не. Льовчик купається, такий вже крутий. Давай з тих кушерів вже. Ти плаваєш сам? Мені можна порізати, то на що тобі треба? Давай звідти. Я не хочу кушерів. Я буде лавка. Клас. Кушарі, точно як у казках. Куска на очереті десь. Намальовані кушарі. Так. Так, який очерет. Бачу, що та квіточка виросла. Так, я бачу теж. О, я думаю. Спробуємо показати. Ні, не треба туди плити. Пливи на той бік, бачиш. Бачиш, тебе не садить я. Ти сам пливеш, бачиш? Там, квіточка. Пливи туди. Ні, я хочу. Бо ти зірвати маю. Ні, ти її не зірвеш. Вона дуже важко зривається. Її треба дуже сильно тягнути, і це важко. Так пливи назад, Любчику. Слухай нас. А що мені робити? Як ми? Тільки назад. Отак розвертайся і пливи сюди до кладки. Іди сюди до кладки. Отак? Оце? Як ти, Денисик, булькаєшся? Дивіться. Клас. Коло робиш так. Голова закрутиться. Там рибку ми ловимо, до речі, там ще вудка закрутила. А, вудка. Я її не бачу. Я бачу. Любчик, пливи назад, я тебе бачу. Десь там вудка наша. Де ти? І ти бачиш її, так? Мені звісно не видно, ладно. Так гарно все зелено, погода супер. І не жарко. Любчик, не пливи до вудочки, бо зацепишся за крючок і витягну тебе як рибку. Любчик, назад пливи до кладки. Ми попросили тебе. Мене витягнуть! А, ні, я не хочу знайти. Я хочу все одно до вудки. Ні. Я за крючок не хочу зацепитися. Пливи сюди. Але я все одно хочу до вудки. Дівушки, пливи. Пливи сюди. Пливеш? Я вже ще ближче. Ой, як ти гарно пливеш. Пливи. Ти руками так допомагаєш? Руками теж допомагаєш. Як класно, не круто. Сніжок не видно тут на цьому. Ох, як видно. Молодчинка, доплив. Тобі, ти не змерз? Доплив. Ти не змерз? Зараз може посохне трошки. Не змерз? Та де там змерз, коли плаваю? Води шукаєш? Ні. Хочеш? Ні, не буде. Ми так само ще похлюпаємося. Тільки ось тут ближче садимо. Булькайся. Буй, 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 буй. Клас. Я зараз додаю ноги вчіплюсь. Не треба, бо ти його потягнеш у ніж. Не, ну хай торкнеться. Хочеш, я тут. Ні, не грю мене мене. То торкнись до ніжки, Денисове. Там було, то так було. Ні, там була якась, типу, паличка плива. Мене Денисик, помахай мамі. Клас.